Представляю, Дмитро, позивний граф. Дмитре, в батальйоні Дніпро-1 ти відповідаєш за, ну, скажімо так, інтелектуальне і технологічне ведення війни. Що це означає? Ну, офіційно ми себе називаємо аеророзвідка, але, в принципі, займаємося дуже багатими речами. Все, що пов'язано з технологіями, це і програми, і дрони, і деколи навіть зв'язок, все, що може бути пов'язано з новітніми технологіями, скажімо так. Зараз це вже і зброс з дронів. Ми шуткуємо, що ми вже точно не аеророзвідка. Ми аеро, але точно не розвідка. Тому що набагато ширше наш те, що ми робимо, скажімо так. Тому в більшій часті це розвідка, звичайно, це інформація. Ми працюємо і з нашою інформацією, і з інформацією з тієї сторони. Ми працюємо з дронами. Це і розвідка, і коригування, і зброси, скажімо так, подарунків для наших противників. І намагаємось інтегрувати навіть технологію війну. Я з комбатом розмовляв, він каже, що зараз от нові технології і аеророзвідка – це 50% бойової здатності батальйона. Так? Як це працює? Ну, тут треба, в принципі, зрозуміти, що війна, оця війна, вона змінила взагалі підхід світовий до безпеки, і Захід це починає аналізувати, і я думаю, що вся світова безпека, підхід до армії, до захисту держави буде змінений. Тому що ми бачимо зараз, що є два способи ведення війни. Перше – це артилерія, в основному. Друге – це, ми це називаємо РУК, розвідувально-ударні комплекси. Це така зв'язка оператора безпілотників з або артилерією, або штурмовими групами, або це дрон, який несе міну, вибухівку, вог чи ще щось. І ми бачимо, що такі мобільні групи, ну, ми ще бачили успіх мобільних груп у битві під Києвом. Це було здебільшого противотанкові групи. Зараз на сході це групи підтримки артилерії та групи збросу. Це ті маленькі групи, які можуть навдавати дуже великої шкоди росіянам, знищувати противника, знищувати техніку. І от ми називаємо це розвідувально-ударний комплекс. Тобто ми намагаємося використати, скажімо так, всі наші знання з мирного життя, деколи айтішні, деколи просто знання технологій, для того, щоб нанести максимальної втрати ворогу. Зараз ми активно розвиваємо технології по збросу з дронів вибухівки. Це і маленькі дрони, і маленька вибухівка, це великі дрони, велика вибухівка, з якої, в принципі, можна знищувати не тільки особовий склад, а й техніку. І танки, легкоброньовану техніку, засоби там радіолокаційної боротьби, тилові склади, склади зброї. Ну, в принципі, все. Можна нанести точковий удар, який навдасть дуже великої шкоди противнику. А це, як би сказати, ви імпровізуєте в цьому? Якісь власні технології застосовуєте? Чи береться там, скажімо, стандартний комплекс безпілотний, та і використовується відповідно там до його інструкцій чи протоколів? За що я люблю Україну? За що я люблю українське військо? За креатив. Ми дуже креативні. І ми розуміємо, що ще спочатку, і навіть 2014 року, ми розуміли, що вся оця мощ російської армії – це, ну, я скажу так, протоколи, скажімо так. Це от накази, ми йдемо туди, ми беремо те. Ми такі собі козаки, які імпровізують, які навіть коли в тебе є палка, каміння та резинка, ти щось придумаєш і зможеш навдати ворогу втрат. І те, що ми використовуємо, я скажу так, зараз є такий, називаємо його, колективний розум український. Дуже багато людей, які працюють над задачами. Тобто йде дуже серйозна комунікація між людьми, які розроблюють дрони, які розроблюють вибухові речовини, які розроблюють системи зв'язку, системи боротьби з РЕБом. І ще дуже-дуже багато
направлень, і ми ділимося опитом. У мене десь раз в тиждень, якщо в мене є час, сили, у мене лекція по використанню безпілотників для хлопців, які там зараз в Києві готуються до фронту. Тобто я намагаюся передавати свої знання новим хлопцям, які приходять боронити нашу державу. Я розумію, що це дуже важливо. Інколи не буває сил, часу, але я знаходжу, виділяю на це час, тому що краще я це передам в тому етапі, коли вони ще на навчанні, ніж вони прийдуть сюди і наб'ють шишки самі. Бо ціна помилок тут життя. І оцей колективний розум український, він створює такі цікаві рішення. Ми можемо брати абсолютно цивільний дрон і переробити його на дрон, який скидує. Ми можемо взяти дрон, який ще вчора оприскував поля. І вчора це був агродрон, а сьогодні це бойовий дрон. Ми можемо просто створити дрон спеціально для скидування. І в цьому плані мені дуже подобається наш народ, тому що ми дійсно знаходимо дуже, дуже цікаві рішення. І слабкість нашого противника в тому, що вони не можуть швидко змінюватися. Вони не можуть швидко, скажімо так, змінити свою тактику, щоб протидіяти нашим діям. І в цьому є наш великий плюс, що треба використовувати. Ми така креативна, розумна нація, і треба це використовувати. Ну, війна – це асоціюється з такими мужніми, сильними людьми, а водночас айтішники – це такий образ людини-ботаніка, яка все життя просиділа за комп'ютером, так? От айтішник, що він може на цій війні? Мужність, вона в першу чергу десь тут. Вона не в... Звісно, треба мати силу, щоб там пронести снарягу, якою там 10 кілограмів. Та навіть дрони великі, які ми таскаємо, вони бувають дуже важкими, і боєприпаси, і бувають тяжкі фізичні ситуації. Але якщо в тебе є воля, якщо в тебе є мотивація, вона в нас є, це все вирішується. А наші хлопці, коли вперше... От хлопці з моєї групи, це здебільшого айтішники. Я не скажу, що вони слабкі, я скажу, що вони ботаніки, бо у нас є хлопець, який має чорний пояс по айкідо, але він є айтішником, тому тут, в принципі, фізична підготовка теж є. І вони думали, а як так, от коли будуть міни, як там от в броньовану машину, у тебе техніка, у тебе там автомат. Коли падає поряд міна, ти складуєшся, залітаєш за пів секунди, ще й закриваєш двері. Тому це все адреналін, він трошки допомагає, але оцей образ ботаніка гарним прикладом для України може бути Ізраїль. Бо Ізраїль, в першу чергу, він вкладав у мізки, а потім зброю. Спершу це створити людей, ну, підібрати людей, які зможуть примінити свої знання, навички, будуть мати освіту, якісь прикладні навички там технічні, а вже потім навчитися стріляти можна. А от перепрограмувати дрон, ну це треба, це точно не 2 дні, і не 3, і не 3 дні. Тому я скажу так, що і це не тільки наші хлопці, я теж бачив дуже багато айтішників, які були і в десантних військах, і в інших заступних бригадах, і на Нацгвардії. Я думаю, що інтелектуальні підрозділи – це майбутнє української армії, які будуть займатися і розвідкою, і нанесенням ураження противнику, і розробкою нового озброєння. Бо ці всі хлопці повернуться, і їм буде цікаво розвиватися далі. Навіть після перемоги мої хлопці вже кажуть, ми хочемо щось робити, пов'язане з війною, з безпекою. Це можуть бути стартапи. Це можуть бути навіть технології там, в рамках іншого проєкту. Вони настільки загорілися тим, що вони роблять дійсно важливу справу. Це вже не, скажімо так, програма для бухгалтерського обліку, а це вже щось серйозне, те, що реально працює і реально допомагає боєздатності. І дійсно, у нас навіть групи, ми шуткуємо, що нам не треба буде підбирати персонал, ми просто вийдемо з війни і створимо якийсь свій стартап. Дрони, зв'язок, боротьба з РЕБом, щось з цього, думаю, буде. Я думаю, що майбутнє за інтелектуальною війною, скажімо так. Майбутнє за безпілотниками. Я думаю, що можна сказати, що це фантастика, але те, що зараз є з дронами, воно було 10 років тому фантастикою. В 2014 році ми навіть подумати не могли, що можна взяти на дрон 120-ту міну
і скинути її на голову з великої дистанції. Ми навіть про це не могли мріяти, а зараз це реальність. Тому я думаю, що нас далі будуть чекати і безпілотні протитанкові комплекси, і безпілотні турелі, і якісь баги, які будуть розвідники, або дрони для розмінування – це вже реальність, але це буде розвиватися. Тому що головне – це люди. От для нас головне – це люди, зберегти людське життя. А що може зберегти людське життя? Правильно, роботи. Робототехніка – це те, що буде точно у нас в армії, це те, що буде в армії західних країн світу. Про це зараз всі задумуються. 120-та міна, вона така немаленька. Немаленька. Немаленька, так? І мене вражає, от я дивлюсь ваші відео, а мене вражає, як точно вона влучає. Так, це завдяки. Тобто, відверто кажучи, може влучити у відкритий люк танка, наприклад, так? А це завдяки сучасним системам навігації? Це завдяки виключно тренуванням та навичкам пілотування. Тому що з навігацією є проблема. Все, що знаходиться в зоні бойових дій, фактично 24/7 працює РЕБ. Немає супутників, перехвачують дрони. І, скажімо так, будемо відверті, противник має дуже серйозні технології в плані боротьби з радіоелектронної боротьби. Це і боротьба з дронами, і з подавлення зв'язку, подавлення телеметрії. Вони мають серйозні технології, але ми не втрачаємо, скажімо так, ми розуміємо, що треба розвиватись і бути кращими. Тому ситуація змінюється. Немає такого, що от ми прийшли, скажімо так, розпочали роботу, побачили, як це працює, і все, ми по цьому плану працюємо. Все змінюється. Сьогодні це одні умови, завтра ми вилетіли, умови вже інші. Тому треба дуже швидко змінюватись, вчитись, розуміти, як скидувати або літати, коли в тебе немає супутників, в тебе дрон не тримає ні висоту, нічого, бо його намагаються вкрасти, перехватити управління. Це все така дуже, скажімо так, серйозна робота. Кожного дня це кожного дня тренування, щоб не втратити техніку, бо якщо ми халатно будемо відноситися до техніки, ми її втратимо, а це все гроші. А все, що ми маємо, це майже все, що ми маємо, це куплено за гроші наших друзів, IT-компаній або просто співробітників, які працювали. Хтось допомагав великими сумами, хтось малими, але це все фактично, скажімо так, допомога наших друзів. Ми дуже цінуємо це і намагаємося якменше втрачати дронів. Слухай, але ж тут в зоні бойових дій на сході України зрозуміло, що умови – це ж не науково-дослідний центр, правильно? А як ви реалізовуєте власні там якісь технічні рішення? Ну, по-перше, у нас фактично є своя маленька лабораторія. А, так і є лабораторія? Є. Фактично є своя маленька лабораторія, де у нас дуже багато інструментів, техніки, кабелів, якихось процесорів, комп'ютери. У нас, техніки, я не знаю, скільки вже. Ну, нам вже дуже багато машин треба, щоб це все вивозити, якщо переміщатися. Але це фактично наша зброя. Ми маємо всі автомати, ми, в принципі, гарно стріляємо, ми тренуємося стріляти, але наша зброя – це точно не автомати. Наша зброя – це наш телефон, ноутбук, дрон. Оце наша головна зброя. Наша головна зброя – це наш розум. І тому дещо перероблюємо тут, що не перероблюємо, відправляємо через волонтерів там в Дніпро, в інші міста, там, де може щось, де у нас не вистачає обладнання, щоб це все зробити. Це такий непреривний процес, бо у нас ми зараз літаємо на одному дроні, інші на ремонті, інші на доробці. І оце все такий процес, який не закінчується ніколи. Тому, але багато речей робимо тут. Експериментуємо з новим програмним забезпеченням, з новими технологіями. Дуже багато робимо тут, бо є хлопці, які можуть це робити. І там і програмувати, і перепаювати, це все можемо робити. Але от що цікаво, що сучасна армія в зоні бойових дій не обходиться без власної лабораторії. Це фантастично. Так, тому що, ми не маємо тієї можливості, ми не маємо того запасу боєкомплекту, щоб просто знищувати. Але найголовніше, ми не маємо бажання знищувати територію нашу, де є противник, тому що ми розуміємо, кожен боєць розуміє, що нам це все відбудовувати. Тому ми ніколи не будемо знищувати там будівлі просто так.
ми будемо знищувати ворога. І ми не маємо на це права. Бо це будувати, я думаю, не тільки нам, це нашим дітям, а може і онукам розбудовувати це все. І ми повинні підходити дуже відповідально до нашої праці, навіть якщо ми кажемо там про мінування, про скидування, ми повинні розуміти, що навіть на той території, де зараз є противник, є наші люди, є діти. На жаль, я... мені завжди дуже тяжко, коли я бачу на передньому лінії людей, я вмовляю всіх, кого бачу, виїжджати. Тому що простий приклад, ми доволі багато працювали в Лимані, і я бачив людей, я бачив автобуси з евакуацією в самому Лимані, я бачив автобуси з евакуацією в Слав'янську, в Краматорську. І проблем з виїздом не було, але люди боялись, що там розмародьорять їх житло. Але я завжди вмовляв, що будь ласка, виїжджайте, нам буде простіше, не чекайте останнього дня. І ми дуже багато моніторимо інформпростору противника, всяких чатів, груп, де вони спілкуються, де є місцеві. І місцеві дуже жалкуються, коли вже почались дуже серйозні бойові дії за Лиман, що а чого нас не вивезли. І я просто не знаю, що відповісти, тому що а чого ви не виїхали самі. Я дуже прошу людей виїжджати. Якщо ви не задіяні в критичній інфраструктурі, виїжджайте. Бо це дуже важливо. Ми хочемо зберегти кожне життя. Наразі ми дуже багато втрачаємо людей, і кожне життя українця для нас дуже дороге. І оце дуже важлива справа, те, що ти сказав, що багато інформації берете з відкритих якихось джерел, так? А це важливо розуміти багатьом нашим людям, які, якщо щось відбувається на їхніх очах, а це одразу там може бути опубліковано в Фейсбуці, там в інших соцмережах. Як працює це правило збирання інформації з відкритих джерел? І що воно дає? Тут є дві сторони. Перше, я бажаю нашому противнику, щоб вони далі так само використовували соціальні мережі. Дякуємо їм. Завдяки їм ми дуже багато знаємо і бачимо. А з приводу нашої сторони, наших людей, я хочу просто привести в приклад. От якщо ви зняли якесь відео, подумайте, що це відео – це граната у вас в руках. Якщо ви її випустите, або ви підірветеся, або хтось підірветься. І це треба розуміти, що інформація – це зброя. Це дуже потужна зброя. Це зброя потужніша навіть, ніж 155-й калібр, який нам дають. Набагато потужніша. І своєю інформацією, тим, що ви її можете викласти кудись, ви можете просто вбити наших людей. Це треба розуміти. А з приводу того, що ми беремо з тієї сторони, дуже багато беремо. Не треба мати якісь суперзнання, щоб, скажімо так, збирати дані. У нас навіть цей процес, у нас мало людей, ми не можемо посадити до людей, які будуть кожного дня там передивлятися, тому наші хлопці автоматизували цей процес. Вони написали програму, яка по ключовим словам знаходить потрібні нам групи, інформацію, потім ця група шукає повідомлення. І у нас є чат, куди сам бот в автоматичному режимі скидує ці повідомлення. Ми продивляємося, де є важливе, переходимо туди, дивимося, вивчаємо. Таким чином, в принципі, це така робот нам допомагає збирати інформацію. Отак ми зробили. Тому що спершу спробували це вручну робити, дуже багато інформації, дуже багато треба людей. Ми автоматизували і все стало дуже. Зараз цією технологією ділимося з підрозділями, які тут знаходяться, зі Збройними силами України, надаємо цю технологію, щоб вони могли так само для них цікаву інформацію шукати, працювати, знаходити. Ми вважаємо, що є такий академік Вернацький, і він зробив вчення про ноосферу. Що це такий єдиний інформаційний простір. І от я є таким філософом цієї ноосфери, тому що нам потрібно ділитися всією інформацією. Як тільки ми щось робимо, ми це не закриваємо у себе. Ми не кажемо, що це робимо тільки ми. Навіщо? У нас одна держава, одна перемога для нас. І це такий спільний внесок, так? Це спільний внесок, звичайно. Сьогодні я віддав, завтра мені віддали. Вибач, це от як програма корисна з відкритим кодом, так? Так. От все, що у нас зараз є, це не наше чисто, це не те, що ми саме зробили. Це хтось десь трошки вклав, ми доробили, передали іншим і ще доробили. Воно прийшло, воно все витачується як діамант. І в кінці виходить дуже крута технологія.
Це вже потім, закінчиться війна, буде перемога, там хтось буде казати, а от це ми зробили, а це ми зробили, ну це буде потім. А зараз це все одне наше, все воно єдине. Якщо ми щось зробили, воно корисне, ми це відразу віддамо, передамо. Десь там не встигали якісь, зараз дуже багато друкують на 3D-принтів деталей і для дронів, і для збросів, для всього. Є можливість. Я свої принтери допоможу хлопцям, щоб їм напечатали. У них є, вони мені допоможуть. І от оця взаємодопомога, ну я люблю за нашу державу, я люблю за наших людей, тому що я коли от мої хлопці, у мене вже був досвід, а от мої хлопці їхали вперше, і ми їхали по трасі в зону бойових дій і почали бачити перші машини. От би з армійцями я кажу: ось зараз ви зрозумієте, що таке наші. Отаке в лапках з великої літери наші. Тому що тобі не важливо, з якого міста ця людина, якого вона погляду в плані політики, голосувала вона за одного президента чи за іншого президента. Це наші. От крапка, все. І оце розуміння, що це наші, це настільки гріє душу. Тому ніякої сварки, ніякого розбиту до перемоги. У нас є такий прокол українців. Ми любимо понападати один на одного. А у нас є інший прикол. Коли до нас заходять ворог, ми всі об'єднуємося і б'ємо ворога. От тут важливо не забувати, що зараз ворог на нашій землі. Будемо сваритися після. Будемо, я знаю. Це така природа нашого народу. Але поки всі одне ціле. Тому всі діляться інформацією, ми все передаємо. Ну і це дуже гарно працює. І знаєш, це така це філософія, те, що ти зараз говорив, та це філософія життя, як на війні, так, я думаю, і в мирний час. Розкажи про своїх хлопців. Ну, я їх так необачно назвав айтішниками. Ну, це збірний такий образ, зрозуміло? У нас не тільки є айтішники, так. Так, не лише. Але люди, які креативно працюють на цій війні. Але водночас вони також потрапляють під реальний вогонь. Ти можеш розповісти про хлопців в рубіжному, як вони воювали? Я зробив один із найстрашніших вчинків в своєму житті. І я дуже про це шокую кожного дня. Я запросив до себе підрозділ своїх друзів. Більшість людей, які в мене служать зараз, я людей знаю більше 10 років. І це надважко. Це надважко, тому що кожного разу, коли ти відправляєш людей на бойове завдання, ти не знаходиш своє місце, поки вони не повернуться. Бо це не тільки твої бійці, це твої друзі. Вже побратими. І здається, Валерій Марков сказав таку дуже, Ананєв казав дуже таку гарну річ, він каже, я не знайомлюсь сильно з своїми бійцями, бо я не хочу їх втрачати. От я в цьому плані зробив помилку. Але, як казав наш перший президент, маємо, що маємо. Фактично, я зібрав своїх друзів, сказав, хлопці, є така думка зробити такий підрозділ, давайте до мене. Вони відізвалися, ми всі пішли. І фактично першим був для нас виїзд в Рубіжне. Ми не знали, що ми туди їдемо. Це все переміщення було таємно і це правильно. Що я можу сказати? В 14-му році я був в Пісках біля аеропорту, біля Донецьку, і тоді це була одна з найгарячіших точок в країні. Я скажу, що Піски це була така прогулянка під небом, гарна, трошки, навчання, скажімо так. Тому що те, що було в Рубіжному, це ніяке порівняння не йде. Я завжди кажу, що це багато хто каже, от війна йде 8 років. То була не та війна. То була не та війна і не так. Не настільки серйозно, скажімо так. Дійсно, люди гинули і була артилерія, але не в такій кількості. От ми приїхали в Рубіжне і фактично почали сумісно з Гостомельською бригадою, яка боронила Гостомельський аеропорт. Вона була в Рубіжному. Ми з ними разом, з їх артилерією, працювали в коригуванні. І мої хлопці вже з другого, з третього дня працювали на передній лінії. В перший же день нас обстріляли гради. В перший же день, місце, де ми заїхали, нас обстріляли гради. Я хлопцям сказав, ми сіли, я сказав, я вас вітаю. Це дуже гарно, тому що ви вже обстріляні. З бойовим хрещенням. Ви вже розумієте, що це, так. Да. Тому що все, ви вже, в принципі, оцей момент, коли по вам вперше прилітає, ви вже його пройшли. Казав хлопцям, що вас всіх потрошку накриє, буде важкенько, але спілкуйтесь. От у нас підрозділі головне це спілкування один з одним. Якщо тобі важкенько, підійди, поспілкуємося і все буде добре. І вони дуже швидко адаптувалися.
вони почали працювати, і у нас дуже були гарні результати. Ми знищили не одну рапіру, ми знищили танк, ми знищили дуже багато піхоти. В принципі, результативність підрозділу за місяць у Рубіжному був вищий в рази, ніж наш підрозділ, моя от група, яка працювала там 416 рік. Тут за один місяць просто. Це от реально інтенсивність бойових дій, скажімо так. І я дуже пишаюся своїми хлопцями, тому що те, як вони себе проявили, і багато хлопців, які вже мали бойовий досвід, казали, як так? Як так, що хлопці, які прийшли з клавіатури на війну, мають такий дух, мають таку сміливість працювати під мінами. У нас були хлопці, які поїхали один раз з нашими працювати. Там були всі виїзди лише на бронемашинах. При тому, що тебе вивозять, тебе якомога швидше вибратися з бронемашини, заховатися. Тому що якщо бронемашина стоїть більше 2-3 хвилин, її накривають відразу. І ти працюєш, і потім, малий ще був в зв'язок, щоб ти міг визвати транспорт, який забере тебе звідти. А так ти працюєш під артилерією. Головне було знайти хоч якесь місце, де є якась будівля, хоч щось, де можна було заховатись. І хлопці дійсно, на жаль, вони всі контужені, бо артилерія працювала біля мене з моїм напарником 10 метрів розірвала 120. Як ми тоді нас не заділо жодним осколком, я не знаю. І таке було кожен день. І хлопці дійсно вийшли з Рубіжного набагато сильніші. І вони вийшли ще більш змотивованими, ніж вони їхали туди. Вони побачили, що робить руський мір з нашою державою. Вони побачили це на свої очі, а це інше. Коли ти бачиш це по телевізору, коли ти бачиш це своїми очима, коли ти чуєш оцей запах горілого, коли ти чуєш цей запах пороху, цей дзвін мін, які прилітають, ти розумієш, навіщо ти тут і навіщо це все потрібно. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.